В Одесі виробляли підробки під світові бренди. Семеро зловмисників понад 2 роки займалися пошивом спортивного одягу, при цьому використовували логотипи відомих брендів. Своїми діями вони завдали правовласникам збитків на 3 мільйони гривень. Бізнес організував 33-річний чоловік. До виробництва підробного брендового одягу він залучив ще 6 осіб. Вже готовий товар продавали в інтернеті та на промтоварному ринку 7 кілометр. Після обшуків на торгових точках та у цеху правоохоронці вилучили чималу кількість одягу, швейне приладдя та станки для друку відомих логотипів. Справу за цим злочином вже направили до суду. Підприємцям загрожує кримінальна відповідальність.